Насос електричний, підкачки солярки. Комбайн кейс. Не качає, всередині щось тарабанить. Made in USA. Так, отакий має вигляд він. Так, зняв кришку. Такий він має вигляд. Це колись були вакуумні апарати доїльні на фермах. Принцип такий діє. Розібрав я його тут, привод ексцентрика, як в трампльорі в газоні. А всередині тут обірвало кріплення. Роздолубав я цього насоса, хоч він не розборний. Тут мотор, електромотор мокрого типу, в солярці він весь, але десь тут він на втулках, десь щось підкладали попередні, то тут цю кришечку вирву, я її буду заклеювати ебоксидкою. І плюс отут видно, що електросваркою дав прища, а тут болгаркою зрізав одну сторону. Чуть-чуть видно, що добрий зацеп був, бо там вусики типу одломувало, а тепер воно вже буде добрий зацеп. Зараз ще там заклею і тоді буду складати. І так, заклеїв я з цієї сторони те, що протерло валіком. Ось таким двокомпонентним клеєм, чи це ебоксидка воно. І хотів скласти, але не вийшло в мене скласти, бо цього борчика я не зміг загнути. І я його мусив обрізати. І зробив я ось такого хомута. Тут буде сюди йде під штуцера, з двох кусків він складається, а знизу цей буде надіватися, це кольцо на сам насос, і це я вже так стягну, добре приставив кришка до насоса. Далі вже провірю на комбайні. Ось така ситуація. Поставив на комбайн, має він такий вигляд, з болтиками, з тяглями, працює. Давай, заводь! Зекономив десь біля 7 тисяч. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.